36-річний волонтер Джейсон Раєнд викладає основи до медичної допомоги для бійців Збройних сил України. Я шукав можливості якось допомогти. Я пару років тренував військових новобранців, а також 2 роки працював з медиками із поліцейських загонів. Джейсон – колишній член Сил оборони Бермудських островів, крихітної самокерованої британської колонії в Атлантичному океані. Наприкінці травня на запрошення організації американських волонтерів Task Force Yankee він прибув в Україну. Спочатку Джейсон допомагав із доставкою медичного спорядження для військових, а потім вирішив поділитися своїми знаннями з тактичної медицини з українцями. З того часу відвідав чимало гарячих точок. Харків, Краматорськ, Одеса, Миколаїв. Також був у Балаклеї та Ізюмі з курсом тренувань з тактичної медицини. З часу, як я тут, я не дуже переймався власною безпекою. У Києві Джейсон передає свої знання на базі навчально-тренувального центру «Колесо». Цей волонтерський рух навчання тактичної медицини було започатковано у 2014 році, розповідає його керівник Олександр Хижняк. Ми запропонували українську мнемоніку, щоб легше запам'ятати натівський стандарт марч. Ця мнемоніка звучить як «колесо», «кров», «легені», «серце». Але навчаємо ми з максимальною прив'язкою до цього натівського протоколу марч. Слово гіпотермія. З 23 березня центр «Колесо» щодня проводить базовий курс з надання домедичної допомоги, як для військових, так і для цивільних. І раз його назад, все, він у мене на ножах лежить. За цей час його відвідало понад 7 тисяч українців. Близько 90% поранених бійців можуть не вижити через порушення алгоритму надання домедичної допомоги. В той же час стандарти НАТО чітко визначають цей алгоритм і значно збільшують шанси бійця вижити. Ноги набереться отак. Ті, хто успішно пройшов одноденний курс, можуть перейти на другий рівень. Гостре каміння, бите скло і все таке інше може порізати не тільки ноші, а й того, хто на них лежить. Це практичні заняття, які надають базові навички з евакуації поранених у бойових умовах. Після цього курсу бажаючі можуть перейти на спеціальний поглиблений курс, який викладає саме Джейсон. Оволодівши цими навичками, людина має право отримати сертифікат бойового медика. Людина, яка пройшла цей сертифікат, до речі, от Джейсон підписує, це боєць-рятувальник. І вони вже претендують на посаду бойового медика в своєму підрозділі. Саме масивні кровотечі є першопричиною смертельних випадків як для цивільних, так і для військових під час бойових дій, каже Джейсон. Тому відпрацювання цих навичок за стандартами НАТО лежать в основі курсу для бійців усіх рівнів. Ми застосовуємо американський курс з допомоги пораненим бійцям. Головне – зупинити кров. Перевірити дихання, впоратись з проблемами кровообігу, переохолодження – це основа, але найголовніше – зупинити кровотечу. Саме цей алгоритм буквально врятував життя 30-річному рядовому Ентоні. З липня американець приєднався до іноземного легіону в Україні. Ентоні каже, має бойовий досвід у Іраку та Афганістані. Я служив у морській піхоті 9 років, був артилеристом, тричі був в Іраку та Афганістані. Не зміг залишатися байдужим, коли бачив, що відбувається в Україні, пояснює Ентоні своє рішення залишити спокійне життя у Нью-Йорку і ризикувати життям далеко від дому. Про це постійно говорили у новинах. Було важко не помічати ці події, тож я вирішив піти. Думаю, вперше я задумався, коли президент говорив про іноземний легіон. І я виніс таке рішення, оскільки хочу допомогти, адже це просто жахливо, що росіяни тут роблять. Ентоні воював у Донецькій області, де наприкінці серпня отримав поранення. Російські солдати поранили мене у лікоть та ногу. Це був дуже близький бій. Певний час ми були з ними в одному окопі. Ентоні розповідає, що з поля бою його витягнув українець, який надав йому першу допомогу. Саме це дозволило зберегти кінцівки та шанси повернутися до нормального життя.
Про мене дуже добре піклуються. Мені зробили вже 7 операцій, і зараз працюю із фізіотерапевтами 3 рази на день, щоб відновити рухи. Порівняно з бойовим досвідом в Іраку, війна Росії проти України значно більш жорстока, каже Ентоні. Тут набагато інтенсивніше, до того ж чимало цивільних осіб у зоні боїв. Одного дня снаряд влучив на подвір'я цивільних. Здається, тоді ніхто не постраждав, окрім собаки, який, на жаль, загинув. Але загалом жахливо, що вони обстрілюють цивільних. Ентоні впевнений у перемозі України та захоплюється українськими воїнами. На полі бою вони мужні солдати, вони непереможні. На диво залишаються веселими, але одночасно серйозними. Усі, з ким я зустрівся, досить оптимістичні, вірять, що зрештою все буде добре. Я думаю, що лише питання часу, коли росіяни підуть звідси. Ентоні сподівається відвідати на Різдво своїх рідних у Нью-Йорку, а потім повернутися в Україну. Повернутися після зимових канікул планує і Джейсон. Каже, тут зустрів чимало американських волонтерів, які так само будуть продовжувати допомагати Україні. Мені приємно з ними працювати. Я теж вчуся у них. Відбувається обмін інформацією та знаннями. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Києва.